14 жовтня Україна визначає одразу декілька свят. День українського козацтва, покрови Пресвятої Богородиці та День захисників і захисниць України. Ці свята нерозривно пов'язані між собою, адже Божа Матір – це заступниця і покровителька наших козаків. Президент України визначив цю дату своїм указом, враховуючи історичне значення та заслуги козацтва. Козаччина завжди була однією з найяскравіших сторінок в українській історії, на славних прикладах якої виховувалося почуття національної самоповаги у багатьох поколінь України. Славна історія війська Запорізького обросла низкою народних оповідей та легенд. Образ козака мав чудесну силу, змусивши тим самим недруга обернути зброю проти самого себе. Козак у нашій культурі – звитяжний воїн, озброєний захисник вітчизни, що боронить віру, гідність та звичаї всього нашого народу. Сучасний образ козака – це також втілення військової доблесті, відданості батьківщині та волелюбності. Юне покоління пам'ятає, що захист батьківщини – це найвищий обов'язок. Наполеглива праця педагогічного колективу, старання і таланти вихованців ліцею, розуміння та підтримка батьків допоможе побудувати успішну та гідну державу. Як саме проходить підготовка наших майбутніх захисників, ми зараз дізнаємося. Доброго вечора, ми з України. Чоловіків чекають діти, любляча дружина та уся Україна. Виростала я на Україні, виростала де грона калини, що весни під вікном розквітали, білим цвітом мене забавляли. Тут волошки волосся плітала, тут матусю сльозами прохала, щоб сорочку мені вишивала, тут я вперше в житті покохала. Це моя земля, це моя країна, тут моя сім'я. Наші традиції наших предків, що є для нас зразком доблесті і відданості Україні. Від усього серця вітаємо з цими знаменними святами всіх громадян України, у чиїх жилах тече гаряча козацька кров і живе дух наших героїчних попередників. Нехай ваш дім буде наповнений світлом, любов'ю і миром. Слава Україні! Героям слава!